хто до нас серед білого дня задрімав? Це відключилось. Вчора не могла заснути. Вранці ледве встала. Весь день сонна, як муха. А чого не могла заснути? Напевно, довго в телефоні засиділася? Як ти здогадалася? Це не важко було. Вже всім відомо, що якщо перед сном дивлятися в екран телефону, то якість сну погіршується. А зараз у багатьох дорослих і дітей, на жаль, з'явилася звичка засинати з телефоном. Ось звідки в тебе така млявість та сонливість. Це в мене вперше. Раніше такого не було. Справді неприємне відчуття. Весь день спати на ходу. Скажу тобі більше. Регулярне недосипання може призвести до зайвої ваги, до проблеми з серцем і навіть викликати депресію. Тобто сон теж впливає на наше здоров'я. А як же? Повноцінний і здоровий сон істотно впливає на наше здоров'я у будь-якому віці. Сон необхідний для нашого організму. Під час здорового та нормального сну в організмі відбуваються унікальні відновні процеси, без яких ми не можемо відчути бадьорість та компенсувати втрачені сили. То скільки спати дітям і дорослим? Дітям та дорослим потрібно спати різну кількість часу. Ось, наприклад, новонароджені повинні спати 14-17 годин в добу, немовлята – 11-14 годин. Діткам дошкільного віку потрібно спати 10-13 годин. Дітям шкільного віку у віці 6-12 років потрібно спати 9-12 годин. Підліткам варто спати 8-10 годин. А дорослим віком від 18 до 60 років потрібно спати щонайменше як 7 годин. Людям похилого віку – 7-9 годин. А якщо спати менше? Ну, я вже тобі говорила про ожиріння, про проблеми з серцем, про депресію. А також часте недосипання може викликати порушення імунної системи та може викликати цукровий діабет. Ну і, мабуть, ти вже сьогодні сама зрозуміла, що невиспана людина не може зосередитися, почуває себе млявою, знижується концентрація уваги. Так, я це сьогодні відчула. Але що робити, якщо спати ввечері не хочеться? Як покращити свій сон? Необхідно дотримуватися всього декількох правил. Потрібно лягати спати і прокидатися в один і той самий час, і навіть у вихідні дні, не пізніше 22 години вечора. Тиха, темна та заспокійлива атмосфера, а також прохолодна температура у кімнаті тільки сприятимуть сну. Увечері не вмикайте яскраве світло. І ще раз про гаджети. Приберіть їх. Якщо не можете на вечір, то хоча б 30 хвилин перед сном вимикайте комп'ютер, телефон. Є ще один важливий нюанс. Використовуйте ліжко виключно для сну. Не потрібно їсти в ліжку, виконувати домашні завдання чи іншу роботу за комп'ютером. А також правильне харчування та фізична активність протягом дня допоможуть вам краще заснути вночі. Взагалі, я люблю довго поспати. Але надлишковий сон також не є корисним. Діти, які сплять занадто довго, прокидаються зазвичай млявими та непривітними. А вдень спати можна? Для дітей дошкільного віку денний сон обов'язковий. А от старші можуть подрімати вдень, але якщо ну дуже хочеться, і не більше, ніж 45 хвилин. Сподівайся. Там ще є продовження. І відхід до нічного сну має відбуватися у відповідний час, а не у півночі. І якщо денний сон заважає заснути вночі, то краще вдень не лягати. Сподіваюсь, що сьогодні мій короткочасний сон не вплине на нічне засинання. Я знаю, як тобі допомогти. Я теж. Руханка, адже фізична активність покращує якість сну. Молодець, засвоюєш інформацію на льоту. Знімай світовиток.